Згідно закону, потерпілі мають право отримати страхові виплати у розмірі 100 тисяч гривень за шкоду, заподіяну життю та здоров'ю, та 50 тисяч гривень за шкоду, заподіяну майну. Ці суми мають переглядатися відповідно до рівня інфляції уповноваженим органом. До липня 2020 року таким органом була Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг, яка згодом була ліквідована указом президента. На практиці середній розмір виплати за шкоду, заподіяну майну, складає 17 тисяч гривень, а за шкоду, заподіяну життю та здоров'ю – 25 тисяч гривень. При чинних лімітах у 130 тисяч гривень та 260 тисяч гривень відповідно. На розмір виплат більше за все впливають курс національної валюти при закупівлі запчастин транспортних засобів та розмір мінімальної заробітної плати при розрахунках шкоди життю та здоров'ю. Парламентарі вирішили усунути правову колізію та встановити розмір страхових виплат за шкоду, заподіяну внаслідок ДТП, в залежності від розміру мінімальної заробітної плати. Розмір страхової суми за шкоду, заподіяну майну потерпілих, становить 30 мінімальних заробітних плат у місячному розмірі, встановлених законом на дату настання страхового випадку на одного потерпілого. Розмір страхової суми за шкоду, заподіяну життю та здоров'ю потерпілих, становить 60 мінімальних заробітних плат у місячному розмірі, встановлених законом на дату настання страхового випадку на одного потерпілого. У разі ухвалення закону у 2021 році ці суми становитимуть 360 тисяч гривень за шкоду, заподіяну життю та здоров'ю, та 180 тисяч гривень за шкоду, заподіяну майну. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські звістя.